Слов'янську запроваджують посилені карантинні обмеження через значне зростання захворюваності на коронавірус. Це рішення ухвалила міська комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій на засіданні, яке відбулося 27 січня. Упродовж минулої доби, 26 січня, у Слов'янській ТГ було зафіксовано 365 нових випадків захворювання на COVID-19. Це один з найбільших показників за весь час карантину. Тож комісія вирішила скасувати всі масові заходи. Починаючи з 28 січня, всі загальноосвітні навчальні заклади переходять на дистанційне навчання. У лікарнях обмежується планова госпіталізація та проведення профілактичних оглядів. У школах мистецтв теж запроваджується дистанційна форма навчання. Дитячо-юнацькі спортивні школи, спортивні клуби та секції поки що продовжують працювати у звичному режимі, але з посиленими протиепідемічними заходами. Попередні обмежувальні заходи триватимуть впродовж 2 тижнів до 11 лютого. Додамо, що з 27 січня Донецька область прийшла до так званої помаранчевої зони епідемічної небезпеки.